Всім привіт! Мене звати Олексій Мовчан, я народний депутат України 9-го скликання, я є наймолодшим мажоритарником цього скликання і я є членом фракції партії «Слуга народу». А також я випускник Українського католицького університету і програми з публічного управління і адміністрування. В Українському католицькому університеті я навчався протягом 18-го і 19-го років. Мене запросив туди Павло Шеремета, який був керівником програми з публічного управління. А найбільшим і найцікавішим, що було для мене, це програми з лідерства, це можливість на практиці дізнатися, як працює державна служба, як приймаються рішення, нові підходи до державного управління. Це те, чого не навчають в жодному українському університеті. І, власне, ОКУ є місцем, де ти можеш увібрати у себе круті ідеї, цінності, які потім ти зможеш впроваджувати у своїй роботі. Після того, як я закінчив університет, я пішов на вибори, покинув роботу і продовжую вже в парламенті реалізовувати ті проекти і ті ідеї, які були закладені ще в університеті насправді. І велика кількість людей, з якими ми навчалися, вони зараз поряд, вони працюють в команді, у нас є кілька депутатів в парламенті, з якими ми дуже тепло спілкуємося, які так само є випускниками Українського католицького університету. Тобто УКУ – це про ком'юніті, це про цінності і це про якісні ідеї. Український католицький університет і особливо програма з публічного управління є найкращим навчанням, яке я коли-небудь бачив і в якому брав участь. Це виїзні модулі, це велика кількість практики, велика кількість спілкування з практиками, це модулі за кордоном, модуль в горах і модулі з лідерства і багато чого іншого такого, що ти не зможеш ніколи прочитати в книжках, ти не зможеш подивитися на Курсері чи будь-якому іншому ресурсі, де можуть познайомитися з цікавими ідеями. Це треба відчути, треба працювати в команді, треба пізнавати людей, з якими ти навчаєшся, і УКУ дає таку можливість. Все, що я можу побажати майбутнім абітурієнтам УКУ, це не вагатися і вступати. Ви точно не пожалкуєте, ви отримуєте найкращий досвід, ви отримуєте найкращих друзів, людей, з якими ви зможете підтримувати зв'язок і дружити протягом всього життя, з якими ви будете запускати проекти, з якими ви зможете змінювати країну на краще. У моєму випадку одна із моїх однокурсниць із УКУ стала керівником мого передвиборчого штабу, допомогла мені провести передвиборчу кампанію на мажоритарному окрузі і перемогти на цьому окрузі мільярдера. Тому я можу сказати, що зв'язки в УКУ найдорожчі і найякісніші.